16 українських дерев'яних церков, які збереглися у Карпатському регіоні України та Польщі, претендують на внесення до списку ЮНЕСКО. Серед них і церква Святого Духа у Рогатині. Продовжить тему Галина Богун. Церква Святого Духа була номінована до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в 2010 році разом з іншими 15 сакральними об'єктами Карпатського регіону України і Польщі. Ці храми є найдосконалішим досягненням дерев'яної церковної архітектури свого часу. До сьогодні дивують складним конструкційним рішенням. Саме про це й говорила завідувач музейним комплексом міста Рогатина, філія Музею мистецтв Прикарпаття Тетяна Петрів під час прес-конференції, у якій взяли участь міський голова Рогатина Володимир Гусак, заступник голови райдержадміністрації Ірина Кубута та заступник голови районної ради Володимир Штогрин. Що ж до церкви Святого Духа, яка датується 1598 роком, то з-поміж внесених об'єктів це одна із найстаріших дерев'яних церков, розташованих на території України. Храм належить до споруд галицького типу. Він відзначається оригінальним інтер'єром. Справжньою перлиною світової культури є створений 1650 року унікальний ренесансно-бароковий іконостас, який є одним з трьох найдавніших і найбільш мистецьки довершених іконостасів України, що збереглися до нашого часу. У кінці 19 століття церкву іконостас внесли до реєстру пам'яток Австро-Угорської імперії. Внесення до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО церкви Святого Духа в першу чергу дає популяризацію цього об'єкту не тільки на місцевому, районному, обласному чи державному рівні, але і на світовому рівні. Це дає збільшення кількості туристів до цих об'єктів ЮНЕСКО. Це дає, мало би дати, принаймні, забезпечення місцевою і державною владою охорони цих пам'яток ЮНЕСКО, ну і також розроблення маршрутів по таких об'єктах ЮНЕСКО. Це не означає залучення якихось інвестицій, це навпаки має бути ще більша підтримка з боку держави на збереження і розвиток таких пам'яток архітектури не то, щоб національного, а уже світового значення. Хочеться вірити, що внесення Рогатинської Святодухівської церкви разом з іншими сакральними об'єктами до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО сприятиме активізації процесу дослідження, збереження, належного використання і популяризації дерев'яної сакральної архітектури як частини світової культурної спадщини. Хоча рогатинських музейників турбує, чи усі церкви дотримуватимуться умов, адже включені в одну номінацію. Власне, не тішить те, що всі церкви, як з боку Польщі, так і з боку України, внесені в ЮНЕСКО єдиною номінацією. І невиконання вимог експертів ЮНЕСКО щодо самих церков, щодо їхньої автентики, щодо їхньої прилеглої території, може вплинути на те, що ці церкви, так як однією номінацією були внесені в ЮНЕСКО, однією номінацією можуть бути виключені з ЮНЕСКО. Тому що всі вони стоять під охоронним номером 1424, тобто це є спільна єдина номінація, і вони всі туди внесені. І таким чином, за недотримання цих всіх вимог, вони можуть бути виключені всі, не кожен якийсь конкретний об'єкт, а усі разом взяті. Це означає те, що всі церкви, які є зараз об'єктами ЮНЕСКО, вони повинні зробити максимально, виконати всі максимально ті вимоги, які були дані експертами ЮНЕСКО. Зняти зсередини пластик, зняти бляху, якою оббиті деякі церкви, привести ці пам'ятки до автентичного вигляду. Ну, звичайно, відповідно, треба ще створити належні умови щодо прилеглої території і не забудовувати буферних охоронних зон.